Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль. У студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Вісім тисяч людей взяли участь в акції єднання на межі Тернопільської та Хмельницької областей, яку приурочили до сторіччя з Дня Соборності України. Під час позачергового місячника добровільної здачі зброї у поліцію в області здали 29 одиниць зброї і 99 боєприпасів. Про це сьогодні повідомив поліцейський Федір Біньковський. Листи з особистого архіву лідера Росохацької групи Володимира Мармуса представили на філателістичній виставці у Тернополі. Вісім тисяч осіб взяли участь в акції «Збруч. Ріка єднання», повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Захід відбувся на межі Тернопільської та Хмельницької областей, Борщівського і Чемеровецького районів, на мосту річки Збруч. Також відбулось встановлення національного рекорду України за найбільшою кількістю державних прапорів, що зібрані в одному місті. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у селі Скала-Подільська Борщівського району Тернопільської області, що через річку Збруч, межує селом Гуків Чемеровецького району Хмельницької області. Зараз рухається колона учасників заходу «Збруч. Ріка єднання». Вони зустрінуться на мосту з жителями Хмельниччини. Пане голова, дозвольте вам вручити цей хліб. Дякую. Жителі Тернопільщини із полотном синього кольору зустрілися з хмельничанами, які несли жовте полотно. На мосту два 50-метрових полотна з'єднали і утворили прапор розміром 50 на 6 метрів, повідомив начальник управління культури Тернопільської ОДА Григорій Шергей. Після вітань жителі Тернопільщини та Хмельниччини ходою прийшли до пам'ятного хреста генерал-хорунжому па Роману Шухевичу. Десь священнослужителі Православної церкви України та Української греко-католицької церкви провели спільну молебень. 100 років тому назад і ті, хто і раніше будував велику Україну, зрозумів, що без єдності нам немає кроку назад. І нехай Господнє благословення у ці святі дні перебуває над всією нашою матінкою Україною. Нехай дійсно цей збруч стане збручом духовним, збручом єднання, а не збручом роз'єднання. Там відкрили пам'ятний знак до сторіччя Соборності України. Артилерист, командир гарматного розрахунку Ігор Войцехівський брав участь у захисті Донецького аеропорту на війні з вересня 2014 року. Приїхав з Тернополя, щоб взяти участь у акції єднання. Для мене особисто це в першу чергу то, що ті хлопці, які поспішили від нас, які зараз є в Небесному легіоні, ненамарно віддали своє життя. І ми тепер всі живі повинні відчувати обов'язок такий, щоб прожити не тільки за себе своє життя, а ще й прожити за тих хлопців, хто поспішив. Другий рік поспіль долучається до акції директор Шемеровецької бібліотеки Марія Кульпінська. Я болюю за країну, хочу, щоб вся Україна була єдина, соборна, незалежна. Тернополяни Ярослав Брега пам'ятає перший живий ланцюг єднання у 1990 році. Я був на трасі Львів-Київ, десь в границі Бродів, десь сюди-туди. От, їздили спеціально з Тернополя, своїми машинами їздили. Це було піднесення, ви розумієте, такого піднесення. От тоді, іменно на початку 90-х років, коли люди усвідомлювали, що треба зламити хребет Совдепії. Також встановили рекорд України за найбільшою кількістю державних прапорів, що зібрані в одному місці у категорії «Масові заходи вперше». Їх нарахували 3220, каже офіційний експерт Книги рекордів України Аліна Скоморохова. Вперше реєструється рекорд України. Акція до Дня Соборності приурочена сторіччю проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Мета – показати єдність українського народу на прикладі спільного заходу Хмельницької і Тернопільської областей. Презентовано новий рекорд. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.
Зазначив, акція «Збруч. Ріка єднання» сьогодні відбулась у 5 районах Тернопільської області, які межують з районами Хмельницької області. Зокрема, такий захід відбувся на межі Лановецького району у селі Осники з Теофіпільським районом. На межі Шумського району село Ходаки з Білогірським, Підволочиського району з Волочиським, Гусятинського району з Чемеровецьким. І також основні обласні заходи відбулись на межі Борщівського району у Скалі-Подільській з Чемеровецьким районом у селі Гуків, повідомив начальник обласного управління з питань внутрішньої політики, релігій та національностей Ігор Кульчицький. У селищі міського типу Велика Березовиця Тернопільського району знайшли тіло чоловіка зі слідами вогнепального поранення. Повідомлення про це надійшло на лінію 102 від лікаря бригади швидкої допомоги, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, загиблий місцевий мешканець 1967 року народження. Тіло знайшла дружина 21 січня близько 19 години у підвальному приміщенні їхнього будинку. При попередньому огляді з'ясували, що вогнепальне поранення чоловік отримав у ліву скроневу частину голови. Поруч із ним правоохоронці знайшли вогнепальну зброю, карабін, зареєстрований на загиблого, а також кулю та гільзу. Як розповів Сергій Крета, слідів проникнення у будинок оперативники не виявили, відсутні на місці подій і сліди боротьби. Біля тіла чоловіка була передсмертна записка, в якій він просить нікого не звинувачувати у власній смерті, а свій вчинок пояснює тим, що заплутався у житті. Це вулиця Миколинецька, де стався випадок. На сусідній вулиці живе Людмила Яроцька, яка знала загиблого. Не знаю, що там сталося, яким макаром там сталося. Я там не була, не знаю, стільки там купа міліції було. Ну. А хто то зробив, ніхто не знає. Чула послід, я не знаю, звідки він дує, якщо чесно кажучи. Повірте, я можу сказати відкритим текстом, що це не є самогубство, це точно. Знаючи Вітю, а я його дуже добре знаю, виросла на одній вулиці і ходили разом. Повірте, я його знаю з такого маленького, яка була я. Зв'язатися із рідними загиблого нам не вдалося. На місці роботи чоловіка ніхто давати коментарі не захотів. Подію правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з додатковою кваліфікацією самогубство», повідомив Сергій Крета. У січні під час місячника добровільної здачі зброї у Тернопільській області в поліцію здали 29 одиниць мисливської гладкоствольної нарізної та холодної зброї, одна з яких перебувала у незаконному обігу, а також 99 боєприпасів. Жителі області також принесли 4 одиниці газової зброї і 2 пристрої з гумовими кулями. Працівники поліції вилучили 400 грамів тротило, 11 боєприпасів і снарядів, повідомив начальник сектору контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи Тернопільського відділу поліції Федір Біньковський. Особи, які добровільно здають дані предмети, звільняються від кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства. У разі, якщо працівники поліції виявлять у громадян зброю чи боєприпаси, які незаконно зберігаються, вони будуть притягнуті до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Саморобну зброю поліцейські відправляють на експертизу в Тернопільський науково-дослідницький експертно-криміналістичний центр. Судові експерти встановлюють її вид і придатність для стрільби, повідомив головний судовий експерт сектору дослідження зброї цієї установи Петро Майка. Зазначив, позачерговий місячник добровільної здачі зброї стартував в області 3 січня. Про це під час прес-конференції повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, таке рішення він прийняв після 2 вибухів гранат, які трапились 2 січня у Тернополі та селі Колодіївка Підволочиського району. Живий ланцюг єднання «Соборність героїка» сьогодні утворили тернополяни. На вулицях у центрі міста понад 1500 людей долучилися до акції з нагоди відзначення 100-річчя проголошення незалежності Української Народної Республіки та Дня Соборності України.
14-та година, ми знаходимося на театральному майдані Тернополя біля пам'ятника борцям за незалежність України. Саме на цьому місці люди розпочинають формувати живий ланцюг єднання. Це Станіслав Кравець, військовий Тернопільської окремої артилерійської бригади. Він розпочинає ланцюг єднання. Прийшов на акцію разом з 30 своїми побратимами. Як військовий, я залучився до цієї акції через те, що соборність України для мене значить об'єднання всіх частин країни в одне ціле. Прийшов на акцію Богдан Ткачик, учасник першого ланцюга єднання, який відбувся 29 років тому. З Георгієм Петруком Попиком ми, власне, були на засіданні Великої Ради, коли вирішувалося питання про ланцюг з луки. Георгій Петрук Попик сказав, якщо ми зараз не проголосуємо, не зробимо, Тернопільська краєва організація народного руху сама зробить цей ланцюг. Після того було поставлено на голосування і 52% отак от набрало це голосування. Коли ми вже цей ланцюг зробили тут в себе на Тернопільні, я відповідав за участок від Підволочиська до Волочиська. Участь в акції взяли школярі та педагоги Тернополя. За словами заступника начальника управління культури і мистецтв міськради Василя Кармазіна, їх близько 1500. Цього року ми вирішили зробити ту ланцюг єднання від героїв до героїв, тобто від пам'ятник борцям за волю незалежності України до героя України В'ячеслава Чорновола, потім до Ярослава Стецька, до пам'ятника Степана Бандери. Біля 4-ї школи, де було закінчена Українська Республіка, резиденція, і знову ж таки повертається, замкнеться коло біля пам'ятника борцям за волю незалежності України. Одна з учасників ланцюга єднання – учениця 24-ї школи Катерина Романська. Сьогодні прийшов весь клас наш, щоб підтримати всіх і привітати з цим днем, з об'єднанням України, тому що ми одна держава, ми маємо один одного підтримувати. До акції долучилися майже 120 учнів і педагогів 11-ї школи, розповідає учитель історії і правознавства цього навчального закладу Інна Чернецька. Це зараз одне з найбільших свят – День Соборності. Воно дуже актуальне, тому що українці спромоглися на власну державу, але ніяк не можуть в ній ужитися. Тому, мабуть, варто навчитися розуміти один одного. Це учні 18-ї школи. Вони стоять у живому ланцюгу по дорозі між барельєфом В'ячеславу Чорноволу і пам'ятником Ярославу Стецьку. Учасники акції почергово вигукували гасло «Героям слава». Слава! Нашої школи прийшло 100 учнів на цю акцію, насамперед для того, щоб підтримати її і показати, що ми українці і що наша сила в єдності. Акція тривала майже 20 хвилин. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, 9 січня 1918 року Центральна Рада четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку незалежною державою українського народу. А у січні 1919 року відбулось об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. У неділю 21 січня 1990 року у 71-ю річницю злуки УНР і ЗУНР в Україні створили найбільший живий ланцюг. Тоді мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ та Київ через Львів. Цей живий ланцюг був одним із наймасштабніших у світовій історії та символізував ще один крок до становлення незалежності України. Листи з особистого архіву лідера Росохатської групи Володимира Мармоса представили в експозиції документально-філателістичної виставки «Юнаки з огненої печі», яку відкрили у Тернопільській бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Там побувала наша кореспондентка Анжела Шова. До Росохатської групи, яка діяла на початку 70-х років минулого століття, входило 10 молодих людей з села Росохат Чортківського району Тернопільської області. Один з них, Володимир Мармос, передав для виставки частину свого архіву. Це листи переписки Володимира Мармоса і його колег з відомими правозахисниками. Ця робота тільки розпочалася, сьогодні ми презентуємо першу підбірку, це 16 аркушів. Листи опрацьовував філателіст Юрій Ковальков. У числі його кореспондентів були надзвичайно відомі люди. Тут були лауреати Шевченківської премії, письменники, політики. Ці листи були з-за кордону, причому з десятків країн з-за кордону. І вони фрагментарно представлені в цьому експонаті.
Ось у цій експозиції зберігається копія листівки, яку у ніч на 22 січня 1973 року члени Росохацької групи встановили на чотирьох приміщеннях у Чорткові. Подіям 1973 року присвячені марки прапори. Тернопільська кінокомісія спільно з місцевою асоціацією спілкою філателістів заснувала свого часу тематичну серію кіно України. І одною з перших марок в цьому році це стала власне марка, присвячена фільму «Прапори», який відображає події 73-го року, коли над Чортковим підняли жовто-блакитні прапори. Під час відкриття виставки відбулося спецпогашення конверту, присвяченого подіям у Чорткові 1973 року. Дизайн конверту, який випустили накладом 100 штук, розробив львівський філателіст, видавець Андрій Пилюх. На конверті зображена меморіальна таблиця, яка знаходиться на педучилищі в Чорткові, приурочена власне події, бо Чортковське педучилище – одне з будівель, де були вивішені ті чотири прапори. Я тут тільки змінив текст, загальний дав по всіх чотирьох будівлях, і є зображені чотири будівлі.